Дякую. Запрошую до слова народного депутата Матвієнкова. Нема. Народного депутата Капліна. Нема. Народний депутат Сергій Лещенко. Прошу до слова. Доброго дня, українці! Тема боротьби з корупцією стала вже новою політичною модою, і ми бачимо, як з одного боку є незалежні антикорупційні органи, з іншого боку, як минулого тижня тут виступала представник Національного агентства запобігання корупції пані Харчак, яка була не здатна жодної електронної декларації перевірити і взагалі дати відповідь на питання, чому в нас українські корупціонери засідають в політичному органі в парламенті. Наприкінці минулого року мною було надіслано депутатський запит щодо вчинення антиконкурентних дій з боку підприємства «Ленінська кузня», яке належить президенту Порошенку. І те, що ми бачимо навколо розгляду цього запиту, воно так само вказує на те, що корупція опанувала всією українською політикою, а президент не гребує навіть тендерами, де фігурують незначні, як для нинішньої корупційної верхівки, цифри, як 30 мільйонів гривень. Отже, підприємство «Ленінська кузня», воно вже за новою системою «Прозоро», яку так багато хвалять, навчилося обходити цю систему, і воно виграло тендер на ремонт рятувального судна «Сапфір». І це тендер, який був з усіма ознаками змови, фіктивності, тому що єдиним конкурентом на цьому тендері для підприємства «Ленінська кузня» була компанія PAI Ship Management, яка фактично вступила в змову з президентом і його компанією. Пояснюю, чому. Підприємство «Ленінська кузня», яке виграло цей тендер, воно розташоване в Києві. А це судно будуть ремонтувати зовсім не в Києві, а на узбережжі Чорного моря. І виконувати ремонтні роботи буде інша зовсім компанія – «Судноверф Україна». Це підприємство «Судноверф Україна» очолює такий собі Петро Жуков. А його дружина очолює ту саму фірму «Ship Management», яка складала конкуренцію Порошенку і його «Ленінській кузні» на тендері з ремонту рятувального судна. Тобто ми маємо всі ознаки неконкурентної змови, маємо всі ознаки корупції, але жодної реакції з боку антимонопольного комітету не було. Мною надправлялися депутатські запити, нуль реакції. Вони розповідають про те, що немає ознак змови, що немає достатніх підстав для перевірки. Так само, я нагадаю, колись вони відповідали, коли викинули з тендеру голландську компанію «Ван Орт», коли один з депутатів правлячої коаліції вирішив заробити на днопоглибленні в порту «Південний». Тільки після того, як це стало частиною суспільного резонансу, як ми це винесли на всі трибуни і прямо прем'єр-міністру дорікали вже з ложі уряду, він на це звернув увагу і тендер скасували. Зараз ми так само вимагаємо через публічний розголос, щоб цей тендер був скасований і було проведено чесне конкурентне змагання, щоб підприємство президента не вважало, що воно єдине, яке має право займатися такими роботами в Україні. І ще раз звертаю увагу на те, що буде наступ на антикорупційні органи наступного тижня, і Найджела Брауна знову будуть вносити в парламент за ініціативою блоку Порошенка, щоб знищити антикорупційне бюро як єдиний антикорупційний орган в Україні. Дякую. Дякую за